Національна поліція затримала шахраїв, які від імені керівників обласної військової адміністрації зібрали понад 3 мільйони гривень для військових. Фігуранти надсилали листи прохання підтримати ЗСУ за підписами представників влади. Залежно від можливостей, бізнесмени перераховували спритникам від 10 до 100 тисяч гривень. Таким чином вони заробили понад 3 мільйони гривень. Ошукано 60 підприємців. Оперативники карного розшуку поліції Одещини розпочали розслідування минулого року, як тільки дізналися, що невстановлені особи здійснюють розсилку листів за підписами начальників обласних військових адміністрацій про збір благодійної допомоги ЗСУ. Поліцейські провели оперативні заходи і встановили, що за цим стоїть організована злочинна група, де кожен учасник виконує свою роль. Пошук людей, які за незначну винагороду відкривали на свої імена банківські рахунки, придбання абонентських номерів, активація акаунтів, спілкування з громадянами, представляючись посадовцями державних адміністрацій, збір коштів від довірливих людей, виведення коштів із рахунків у готівку. Над документуванням протиправної діяльності фігурантів працювали одеські оперативники спільно зі слідчими обласної поліції, працівниками департаменту карного розшуку Нацполіції та колегами з Дніпропетровської та Тернопільської областей, фахівцями кібердепартаменту СБУ під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури. У липні 2022 року ми встановили 7 зловмисників, у тому числі організатора шахрайської схеми. Він із 2013 року відбував покарання на тимчасово окупованій території Луганської області за особливо тяжкі злочини. Керував співорганізаторами у телефонному режимі. Ще кілька його спільників працювали за кордоном. Правоохоронцям вдалося затримати 4 підозрюваних – жителів Дніпропетровської області. Також на той час поліцейські встановили 15 ошуканих підприємців, які загалом пожертвували на допомогу Збройним силам України понад 1 мільйон гривень. Уже тоді ми розуміли, що зловмисників і потерпілих значно більше, а сума пожертв сягає кілька мільйонів гривень. Оперативники та слідчі не припиняли встановлювати співучасників затриманих осіб і збирати докази їх протиправної діяльності. Результатом цієї кропотливої роботи стало проведення наступного етапу затримання фігурантів. Вчора, 28 лютого, ми затримали ще 5 підозрюваних осіб. У них проведено низку санкціонованих обшуків на території Києва, Дніпра та Херсона. Також ми встановили 60 підприємців, яких шахраї ошукали загалом понад 3 мільйона гривень. На підставі зібраних доказів 10 правопорушникам слідчі повідомили про підозру у створенні злочинної організації та участі в ній, а також у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах, за частиною 1, частиною 2 статті 255 та частиною 4 статті 28, частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Організатори злочинної схеми підозру за вищевказаними статтями повідомлено заочно. Найближчим часом суд має обрати затриманим запобіжні заходи. Слідство триває.